Ну, я навіть не знаю, куди неї, чи в дрібну, чи в насінну. Оце дрібна. Оце така насінна в мене вдома. Таку картоплю, як нам привезли, дають у селі Свіння. Може, це тюремна кухня? Та ні. Такою картоплею годують діточок, які навчаються у Чорнобильській зоні. Правда, м'ясо тут дають. М'ясо у нас дуже тверде. Діти практично його не їдять, тому що врізати його не можна, воно жирове. Ну, і тим більше бачите, що воно старе. Ну, ковбаса, по-перше, ціна 65 гривень, але ковбаса розлазиться, дуже часто буває сосиски ніякі. І обов'язково фрукти. Як же без вітамінів? А привезли одного разу яблука. По 13 гривень, що на базарі великі яблука, доладні яблука. Тут у нас гниль. Журналісти програми «Гроші» вирішили перевірити, чим годують українських малят. Спробую влаштуватись на роботу до дитячого садка. Дуже хочеться зазирнути на кухню. Якщо так годують дітей у регіонах, давайте глянемо, що твориться на дитячих кухнях у ситій столиці. Це звичайний дитячий садок, таких в Україні 16 тисяч. Можливо, саме в такий заклад ви водите свою дитину? А ось і директор. Я показую медичну книжку, яку купила за 250 гривень. П'ятихвилинна розмова, і мене відразу допускають до діточок. Написано, що медогляд пройшов, працювати може. Око тішить меню на стіні дитячої столової. Схоже, в цьому державному садку дітей годують чітко за графіком. І не чим-небудь, а м'ясом. Графік, ти маєш отримувати їжу відповідно до графіку. Тим обов'язково треба всі каші і м'ясо. Цим дітям тим більше вони ростуть. Дивно, але сьогодні тільки каша. А де ж м'ясо? Сьогодні, типу, розгрузочний день, понедільник привезти повинні, не так кажуть. З нетерпінням чекаю на м'ясні страви у меню наступного дня. От в понедільник і в середу, два дні, коли м'ясо завозять. В понедільник просто, виходить, як голодний день, там даються яйця, якщо вони є. Шукаємо в меню яйця, але даремно. Неймовірно, ми чергуємо вже третій день, ані риби, ані м'яса, навіть овочів так і не було. Хоча ні, давали моркву. Дітки були змушені запивати її молоком. Може, держава заощаджує на діточках? Ні, просто продукти для дітей купують в рази дорожче, ніж на ринку. І якщо за дитячі садочки відповідають місцеві чиновники, то шкільні харчі, зокрема для чорнобильських учнів, на совісті Мінсоцполітики. Ринкова ціна свинини – 48 гривень. Ціна для школи – у два рази вище. Масло вершкове – 53 гривні за кілограм, а діткам його привозять по 80. За 10 яєць ми платимо 8 гривень. Школа переплачує в три рази дорожче. Це дійсно ресторанна ціна, а якість ніяк. Фірму, яка постачає цю коштовну гниль, обрало на тендері Міністерство соціальної політики. Щоб діточки росли сильними та здоровими. Тим більше ви бачили, які діти. Діти худі, діти від вітру хиляться, діти, які вдома не снідають. Вони вже на третьому уроці, в мене початкова школа, їсть після третього уроку. Вони хочуть страшно їсти. Та в Міністерстві соцполітики низку скандалів щодо цін на дитячі продукти вважають бізнес розбірками. Нібито перед новою порцією державних тендерів постачальники харчів починають інформаційну війну один з одним. Мовляв, міністерство дістається рикошетом. Я вже не перший рік працюю в міністерстві, і я бачу, що якось так співпадає, я скажу коректно, співпадає, що люди жаліються саме тоді, коли починаються нові процедури. Очевидно, це є якийсь лобізм. В ексклюзивному інтерв'ю для програми «Гроші» заступник міністра соціальної політики переконує, якщо на дитячих харчах і заробляли, то все попередники. Вікторія Сліпенко була начальником відділу забезпечення тендерних закупівель. Вона звільнилася десь в серпні, мабуть, минулого року. Державні тендери давно стали бездонною діжкою заробітку корумпованих чиновників. Жодне з міністерств чи державних підприємств не гребує заробити на так званих конкурсних закупівлях. Збитки корупційні від державних закупівель, саме від корупції у державних закупівель, вони сягають приблизно 50 мільярдів або десь 10-15% від державного бюджету. Українські міністри хоч і лишилися головами, та продовжують робити багатомільярдні закупи за цінами дорожчими за будь-який здоровий глузд. Фонд соціального страхування на розробку власного сайту витратив майже 4 мільйони гривень.
Чиновники рекламували самі себе 4 місяці і витратили на це ще 5 мільйонів гривень. Знову фонд соціального страхування. Його працівники вивчали тонкощі охорони праці за майже 18 мільйонів гривень. На новорічні свята працівники міністерства поласували цукерками на 108 мільйонів гривень. І майже 500 мільйонів гривень соціальні працівники роздали різним фірмам на харчування для дітей чорнобильців. Приходить регіональне відділення, яке може харчувати, з меншою ціною 17 мільйонів, виграє київська фірма з 21 мільйон, але харчує все одно той, що 17, та той, що програв. І хоча тендери Мінсоцполітики продовжують викликати запитання, міністр оголосила публічну війну тендерним корупціонерам. Там, де є сьогодні непорозуміння, то закінчити, сформувати чорний список і до побачення тим, хто не вміє ці питання зорганізовувати. Після таких слів нам дуже закортіло потрапити у їдальню Міністерства соціальної політики. Можливо, чиновників годує той самий постачальник, що й чорнобильських школярів? Піднімаюся на 4-й поверх. Ми порівняли меню у садочку та у міністерських працівників. Вони відрізняються. Діти обідають овочевий суп, капуста. У чиновників в меню суп харчо, зрази з м'ясом та вареники. Це мій 3-й день у ролі нянечки. Я дивлюся на дітей, які запивають кашу компотом, і мене все більше дивує меню. Адже в ньому постійно є м'ясо та риба. Та придивившись, я бачу маленьку зірочку, яка означає, що сьогодні цієї страви не буде. Ось така показуха. Правда, іноді батьки підгодовують малечу. Ще гостинець зараз буде, всі чекають. Ось у цьому пакеті булочки та банани, які принесла мама одного з вихованців. Та моя старша колега чомусь не поспішає роздавати їх дітям. Одну пропонує мені. Ні, я не хочу. Ви не повірите, але жодної булочки малеча так і не побачила. Ріж, великий кусок, відрізай її, наїжся. Спортиться та булка.